Розділ 4. Рано Володько прокинувся і довго не міг отямитись. Чужа хата, чужі люди, взутий, вдягнутий, одяг зім'ятий, чоботи в болоті. У голові все ще шумить, очі невиразно дивляться на світ Божий. Встав на ноги і заточився. «Ну що, виспались?» – запитала господиня тітка Домка. «Де ж хлопці?» – запитав Володько, не відповідаючи на її питання. «Які? Кіндрат? Той десь повіявся. Сергій раненько приходив, але не хотів вас будити. Казав, що прийде. А Ганка тут майже до ранку чепіла». «І вже пішла?» «Певно. Що ж, вже люди з церкви повиходили». «Ну, я піду», – сказав Володько. «Куди? А поснідати. Ось підсмажила яєчню, поснідайте». Володько відмовлявся, але врешті сів до столу і почав їсти. «Не маєте кислих огірків?» – запитав. «А чому б і ні? Я зараз». І побігла з мискою до льоху. По хвилі миска огірків стояла перед Володьком. Увійшов Сергій. «Ну що, вже?» – питався Володька. «Як чуєшся?» «Уяви, як може чутися свиня, коли проведе ніч у багні», – сказав Володько. «Свиня кращого місця й не знає, для неї то найкраще», – відповів Сергій. «Ну, але йдем до Кремінця», – рішуче проговорив Володько. «Думаєш, підем?» – перепитав Сергій. «Неодмінно. Клич хлопців із місця. Ні хвилини далі. Віче в 2 години. Якраз встигнемо. Але раз-два». «Тут ще будуть музики. Ганка просила задержати тебе», – казав Сергій. «Ні, досить. Я мушу йти. Не підете ви, сам піду. Я мушу. Досить цього. В голові у мене як в улію. Фу. Чорт його знає, як це все сталося. Це мусило бути. Не пішов би ти з нами, не пішли б ми з тобою. Ще я пішов би, але інші. Зрештою, чому не можна випити? Хіба це зветься випити? Положити чоловіка – це випити? Де Кіндрат? Никон, піди за ними». Але йти за ними не прийшлось. Обидва прийшли самі, бо не знали, що сталося з Володьком. «Хо-хо-хо! Він же танцює знову!» – проговорив весело Кіндрат. «Чи не варто похмелитись?» «О, ні, це вже ні. Йдемо до Кремінця», – сказав Володько. «До Кремінця? Що, ти здурів?» – здивувався Никон. «А що, ти думав, я жартую? Зараз йдем, а не підете ви, я сам піду». «Нє, брате, я вчора сказав», – рішуче сказав Кіндрат. «Слово святе. Сказав, то сказав, пообіцяв, зроби. Хай у пекло, а йди. Підем». «Ну, але треба поснідати», – сказав Сергій. «Поснідаєм», – кинув презирливо Кіндрат. «Зайдем на весілля і поснідаєм. Ще й чарку дістанем. А Ганка також зрадіє. Вона щось до нашого Володька того. Дівка, мов куля». Вийшли з хати і перейшли на весілля. Там нікого вже не було. Всі розійшлися. Хто був, то спав. Молода вже встала, ходила по хаті і робила порядок. «Ну що, як, Оксано?» – підморгнув Кіндрат. Молода зачервоніла і вдарила його, жартуючи кулаком. «Западенний Кіндрате!» – проговорила. «Ну, й дивіться!» – запитав її по-доброму, а вона б'ється. «Давай ось краще миску холодцю. Хлопці снідати хочуть». «А де Сидір? Спить?» «Намучився, бідака. Трохи за товсту жінку взяв. Ну нічого, помічник скоро знайдеться. Так, Оксано? Де Ганка?»
Ганка пішла до церкви, співає. Оксана принесла миску холодцю, хлопці сіли, змололи її і рушили в дорогу. Виходили на край села під черешні Ількового батька. Тут починалася дорога, що веде на шлях. Зустріли Ілька. Вертався десь від дівчини з вечорниць. «Куди, хлопці?» – запитав. «Хоч, приставай і ти. Кидай мрежі своя, в які ловиш дівчат, і ходи за нами. Святим будеш», – сказав Кіндрат. «Йдем до Кремінця на весілля». «Ні, справді, куди?» – допитував Ілько. «Правду кажу, до Кремінця, взад кругом із нами», – жартував далі Кіндрат. «Як хоч ходи», – сказав Володько, – «шкодувати не будеш». «Де наше не пропадало? Піду», – сказав Ілько, тріпнув кулаком і засміявся. Товариство збільшилось. Із заходу повівав вітер. Небо досить чисте, дорога майже висохла. Хтось затягнув пісню, і хлопці рушили. Ішли швидко, розмашно. Ні один не хотів зменшити ходи, кожний тримався шику. Вийшли на шлях. Почали зустрічати людей. Деякі їхали на возах. Ілько не знав, куди йде, але не питав, бо не хотів виявити цікавості. За 2,5 години підійшли під місто. Доходили до міщанських садків і тут зустріли людей. «Куди, хлопці?» – спитав один дядько. «До міста!» – майже разом відповіли. «А маєте документи? Он там далі стоять жандарми і без документів арештують. З 50 вже забрали». «Стоп!» – сказав Володько. «А дійсно, маєте, хлопці, документи?» Виявилося, що не всі мають. «Не біда», – сказав Володько. «Хіба до міста веде одна дорога?» «По всіх дорогах стоять», – сказав дядько. «Пустей це, знайдем стежку. Ходім, братва, вперед, все вперед». Парубки зійшли на бік і межами пішли просто на міщанські сади. Виминали дороги, хати. Перейшли кілька садів, гаїв, заплутались у городах, заблудилися. Нарешті натрапили на 2 молодих хлопців. «Куди йдете, панове?» – питає один з хлопців. «Ми ніякі панове, а чесні люди», – сказав Кіндрат. «А йдемо собі до міста, от і все. Не потребуєте нас боятися. Ми можемо випровадити вас на дорогу. Може, на віче йдете?» «Так», – сказав Володько, – «йдемо на віче. Поможіть нам вийти на якусь дорогу». «А ви хто будете?» – спитав знову Кіндрат. «Ми з української гімназії. Всі наші учні розійшлися проводити людей на віче. По дорогах скрізь стоїть поліція». «А що це вони хочуть?» – питає Кіндрат. «Хіба не знаєте? Напевно, знаєте, чого хочуть. Віче дозволене і законом, і чим хочете. Тільки пан староста задумав перевірити людям документи. Знає, що не кожний з документами за поріг виходить». «А ви не знаєте такого Олега Ливинського?» – запитав Володько. «Чому ні? З нашого класу. Він також десь тут. Сьогодні ціла гімназія в роботі». «А хто вам казав це робити?» – запитав ще раз Володько. «Ніхто. Самі. Ми ще вчора знали, що сьогодні буде. Так завжди буває, коли наші щось задумають робити». Ішли і вийшли на вулицю. Гімназисти провели парубків до самого місця, де має відбутися віче. Дійшли до кіна Пересвіт. Тут було вже скрізь повно народу із села. Старші, а переважно парубки, трохи дівчат. На початку віча ще доброї півгодини, а ціла вулиця забита народом. Володькове товариство вмішалося і собі між народ. Всі говорили про вибори. Поміж людьми ходили молоді хлопці і роздавали плакати, номерки,
брошурки, часописи. Всі брали, ховали в кишені, щоб почитати дома. Володько хотів знайти Олега, але це йому не вдавалося. Пішов до нього на квартиру, та не застав удома. Шукав його скрізь між людьми, але дарма. Занадто багато було скрізь людей. У 2 години відчинили кіно, і люди почали входити. За півгодини в залі не лишилось ні одного вільного місця. Люди тиснулись у двері, щоб якось дістатись до середини. Товпились, натискали на передніх. «Не тисніться, люди! Нема більше місця!» – гукали спереду. Володькові та його товариству вдалося зайняти добре місце. У великому натовпі всі, навіть Кіндрат, споважніли. Ілько аж тепер довідався, куди він попав. І то зовсім несподівано. Сьогодні хлопці йдуть до Башковець на весілля. Будуть, напевно, чекати і його. А він, як крізь землю провалився. І цікаво, матиме, що оповісти після. А людей все прибувало. Ціле подвір'я перед кіном було зайняте народом. «Бачте, що нашого люду насунуло?» – казав Володько своїм хлопцям. «Бачте, як люди цікавляться життям? Тільки наші села, як копиці гною, лежать собі і спокійно гниють». Ніхто Володькові не перечив. Навіть Кіндрат. Дома він знайшов би і слова, і аргументи, але тут, серед цієї людської маси, серед цієї велетенської сили він не знайшов своїх слів. Думав, а може воно щось і потрібне, коли за ним стільки народу зійшлося? І грошей тут не дають, і не поять горілкою, а диви, скільки народу зійшлося. Мов хмари люду найшло. А народ хвилюється, гуторить. Всі очікують, аж відкриють віче. За добру півгодину до залі увійшло кількох людей. Їм зробили дорогу і між людьми почали шептати. «Це кандидати! Наші! Отой невисокий, товстенький, в окулярах. Кандидат від Крем'янеччини. Бачите? Той другий також. А той товстий з великим носом – це з Дубенщини. Сьогодні будуть всі промовляти. А, он і поліція. Ого, сам комендант. Ага, засів на трибуні разом з послами. Пан який?» Задзвенів дзвінок. Всі вмовкли так, ніби вимерли. На сцену вийшов той самий кандидат з Крем'янеччини в окулярах і почав говорити. «Вельмишановні збори, дорогі товариші і товаришки, іменем виборчого комітету нашого повіту відкриваю сьогоднішнє віче». Бурхливі оплески і крики «Слава!» перервали промовця. Кіндрат, Никон і Ілько зніяковіли, але, отямившись, і собі почали плескати. Промовець говорив далі. «Завданням сьогоднішнього віча є познайомити наших виборців зо всім тим, що розуміється під словом «вибори», чому то вибирають і куди вибирають. Також завданням нашого віча є познайомити наших виборців з іншими виборчими листами, що ведуть між нашим народом агітацію і пропаганду з наміром перетягнути наш народ на свій бік. Промовець говорив про довгий час царського режиму на наших землях, коли то наш народ був зовсім відсутній від всякої політики, коли нашому народові дозволялося тільки пити горілку та молитися за царя, що ту горілку робив. Через те ми не призвичаєні думати політично, ми не розбираємося в партіях, ми не цікавимося ніякими законодатними установами, ми не знаємо, що є над нами якісь уряди, які беруть податки, беруть у військо, коли треба, женуть на війну. Але що то за держава, який то уряд, хто в ньому сидить, для кого і на що платимо податки, за кого і по що йдемо на війну і кладемо там своє життя,
Це все ми, напевно, не всі знаємо. А все це, шановне громадянство, треба знати, бо інакше ми не можемо вважати себе громадянами держави, а скорше громадянами якогось звіриного царства. Отак, як скажемо, десь у лісі живуть звірі. Ми мусимо знати, хто ми, де живемо, на якій землі, чи самі собою управляємо, чи нами хтось управляє. Мусимо знати, кому ми платимо податки. Мусимо знати, хто над нами панує. І мусимо знати, які права нам належать. Це ми мусимо знати. «Ми, – говорив промовець, – є українці. Ми заселюємо цілу цю землю. Всі села, що густо розсіяні по цілій землі, є українські села. І цього ніхто не мусить забувати. Бо з цього випливає все дальше, все, що торкається цілого нашого життя. Ми не маємо своєї держави, але ми живемо в іншій, чужій державі, якої закони і Конституція гарантують нам певні права. І ті права мусимо вміти до останнього використати. Також мусимо вміти домагатися від урядів, щоб законом і Конституцією гарантовані нам права були урядами респектовані, щоб їх не ламали, щоб ними не зловживали. Ось через те ми мусимо мати там на горі, коло уряду, когось від себе, якихось своїх людей, щоб пильнували наші інтереси там і не допускали до порушення їх урядами. Далі говорив промовець про вибори, про Сойм, про Сенат. Пригадав, скільки є в державі партій, що то за партії, скільки є виборчих лист. Потім перейшов до їх пояснення. Перебирав одну за другою, починаючи від першої, казав, хто за тими листами стоїть, чого вони хочуть, за що борються. Перебрав так усі і почав поволі підходити до тієї, за яку маємо голосувати ми. На залі було зовсім тихо. Люди стояли без руху, без віддиху, без найменшого звуку. Всі слухали, хапали слова, намагалися їх зрозуміти. Кожне обличчя напружене, розчервоніле. У залі півтьма, тільки на сцені трохи світліше, і через те ця суцільна, збита, мовчазна маса людей видавала ще грізнішою, ще потужнішою. Володько слухав також уважно, але не міг стриматися, щоб не обернутися, щоб не подивитися в обличчя свого сусіда, своїх товаришів. Всі були однакові, поважні, спокійні і суворі. Справжні, розумні люди. Хотілося їх завжди такими бачити. Скрізь, на кожному місці. Зо всіх далеких сіл прийшли сюди, зійшлися і збилися в одну велику, сильну, тверду масу. Приємно і радісно бачити їх. Душа пружиться і тіло набирає сили, коли дивишся на той вибраний народ, бо сюди пішли переважно кращі, сильніші, розумніші. А промовець все говорить. Ось же він доходить до своєї виборчої листи, коли зненацька спереду хтось крикнув. Серед глибокої тиші той крик, крім голосу промовця, пролетів над головами всіх слухачів і викотився десь на двір. На сцені встав комендант поліції. «Іменем закону розв'язую віче!» – проголосив комендант. «Що? Як? Що сталося?» – пронеслося між народом. «За що розв'язує? Чому?» «Просимо говорити!» – почали кричати із зали. «Просимо далі! Ніхто не сміє нам заборонити говорити!» «Тихо!» – крикнув рішуче комендант. «Пан староста сказав розв'язати віче, і так має бути». «Але ж за що? Ми маємо право робити віче», – казав здивований кандидат на посла. «Пан староста мусить це знати». «Прошу розійтись», – різко і рішуче проговорив комендант до народу.
Не підемо. Як? Яким правом не дозволяєте нам говорити? Усім можна, а нам ні? Не дозволимо. Почався гамір, крик, метушня. Володько поглянув на Кіндрата, на Ілька. Ці також кричали: «Не дозволимо! Ми маємо право! Хай говорить!» Кіндрат навіть захопився. Він увесь червоний, сердитий. Хтось крикнув знову. «Тихо!» – закричав комендант. «Як не хочете вийти і розійтися по-доброму, то ми вас попросимо. Розійтися!» У цей час знову вийшов на трибуну кандидат на посла. «Шановні збори, прошу спокою. Розв'язання нашого віча є виразно незаконне, і ми цей факт мусимо вияснити. Прошу розійтися. Спротив все одно не доведе до нічого. Тепер ви і так знаєте, хто ми, яке є наше на землі право і за кого нам треба голосувати. Прошу розійтися». «Ще не вмерла Україна, і слава, і воля!» вирвалося зненацька із середини збитого натовпу. Це було як блискавка, як іскра в бочці пороху. В одну мить ціла зала вибухнула могутнім, розлогим співом. Спів той все ширшав, мов огонь, мов пожежа. Ось він вже вирвався у двері, ось бушує вже на дворі, ось прорвався на вулицю. Тисячі уст, тисячі грудей злилися в одному великому звуці, в одному викрику, в одному кличі. Всі, мов заніміле, стояли без єдиного руху на одному місці, а тільки уста і груди співали, тільки очі горіли вогнем, тільки серця сильно, чітко і нагально бились у тісних грудях. Володько весь горів. На ньому тремтіла кожна жилка, кожний нерв. Серце билось так, ніби хотіло його розтрясти, а поза шкірою на спині пробігав то холод, то жар. Він поглянув на своїх хлопців. Всі, як один, стояли витягнуті, ніби перед генералом, і всі співали. Властиво співав тільки Сергій. Решта не знали слів тієї пісні, але в цей час їм було соромно не знати її. Соромно перед цими тисячами таких самих, як вони, людей. І через те вони все-таки співали. Уста їх також ворушилися, а груди також видавали якісь величні звуки. І Володько ще більше радів, дивлячись на них. Ось гімн скінчився. Після цього всі почали поволі, мов лавина, що сповзає з верха гори, виходити на двір, на вулицю. Ціле широке подвір'я, ціла, як глянеш, вулиця була забита народом. Деякі все ще не могли втихомиритись і співали на хідниках серед вулиці. Десь взялися відділи пішої і кінної поліції. «Розходьтесь! Розходьтесь!» – гукали вони. Люди поволі розпливалися у бічні вулички, пливли широкою вулицею на обидва боки. «Хлопці, тримаймося разом!» – крикнув Володько. Але втриматися було тяжко, бо натовп все розхвилювався, все ставав бурхливішим. Всі рвались кудись, мов хвилі розлитої в повінь ріки. «Ах, чорт! Ах, чорт!» – кляв весь час Кіндрат. Було вже 6 годин. Починало темніти. Всі відчували порядний голод, хоч кожний не мав часу і нагоди про це сказати. І аж коли парубки витиснулись на вільніше місце, Володько обернувся до них і сказав: «Хлопці, чи підемо просто так додому, чи зайдемо щось з'їсти?» «А куди?» – запитав Сергій. «За що?» – додав Кіндрат. «Я, – сказав Сергій, – маю кілька тисяч марок. Може, вистаче?» «Так йдем!» – сказав нарешті Ілько. Він майже весь час мовчав і тільки дивувався. Тепер вже перестав дивуватись і почав бути чинним. «Ах, чорт бери! От так-так!» – сказав він, розмахуючи руками.
Оце таку, йома, коли б так. Я вмію з гармати бити. Я вмію громить. Ану, братва, веди Володьку. Хоч в пекло. Перш усього до Грицюка. Це мій знайомий. Там поїмо, відпочнемо і на цілу ніч додому. Добре? Добре, смали. По короткому часі парубки входили до набитого людьми ресторану Грицюка. Не було вільного ні одного столика. Коло прилавка юрбилось кілька тузинів людей. Але Володько був знайомий із сином старого Грицюка, і через те йому вдалося скорше дістати, що треба. «Куди йдете?» – питав молодий Грицюк. «Додому. Були на вічі». «Добре випало, ні?» «Було чудово. Я ще нічого подібного не бачив», – казав швидко Володька, беручи через плечі людей шинку і ковбасу. Він спішив у третю кімнату, де було трохи вільніше. Його нараз хтось вхопив за плечі. Швидко оглянувся. «Олег! Олег! Володю! Яким чином? На мітинг? Чудово, ні? А бачив, як співали? А бачив, які сердиті всі були? Чудово, розкішно. Це було щось. Я мало не здурів від радості. Ми цілий день працювали, але не даремно. Я сам з пару сотень людей перевів. Поліція помітила. Ми йдемо, а вони через город. Ми до хати одного міщанина та через пліт. Вони хотіли за нами, але той чоловік замкнув двері і сам сховався. От було праці. Ти сам? Де там? Дивись, хіба не бачиш? І Володько показав на своїх товаришів. Олег був такий захоплений, що дійсно не бачив нічого. Був втомлений, виснажений, блідий, але очі його горіли, грали, сміялись. Уста хотіли весь час говорити, ноги і руки рухатись. «Кіндрат! Сергій! Никон! Ілько!» вигукнув Олег ім'я кожного зокрема, ніби вперше побачив їх у своєму житті. «Яким чином? Як ви сюди заблукали?» «А що, хіба нам не можна?» – хрипів Кіндрат. «Захотіли і прийшли. І ще, як треба буде, прийдем». Олег тільки глянув на Володька, моргнув, але не сказав нічого. «Ми ось», – сказав Володько, – «голодні, як вовки, а тут і присісти ніде. Вчора цілу ніч на весіллю гуляли, а сьогодні ось тут. Життя наше, мов буревій». У всіх кімнатах ресторану було повно народу. Все переважно ті, що були на вічу. Скрізь розмови про те, що сталося у залі кіна. Знайомі радісно вітаються і діляться радістю, що так випало. Говорив один дядько, жуючи оселедця. «Народ є народ». «Нічого», – додавав інший. «Глечик так довго носить воду, поки не розіб'ється. Колись і на нашій вулиці буде праздник». А Олег говорив Володькові. «Але ви мусите тепер взяти із собою прокламації і номерки». «А де?» – питав Володько. «Давайте», – ревів же, під'ївши Кіндрат. «Цілу хуру візьмемо». «У виборчому комітеті», – казав Олег, – «там дістанете, скільки хочете. А може, хотіли б піти до кіна? Сьогодні гарний фільм дають». «Підем», – вирвався Ілько. «Раз вже стільки йшли». «А гроші маєш?» – поставив питання Сергій. «Так, з грішми справа нелегка». «От», – каже Володько, – «коли б вчора менше пропили, сьогодні мали б на кіно». На це йому ніхто не відповів. А вечір ішов, на дворі вже темнішало. Дорога ще далека і нелегка. Час збиратись. Парубки наїлись, розплатились, пішли до виборчого комітету, навантажились паперами і відійшли. Йшли так само, як і сюди, швидко. Ніч була темна, хоч зоряна. На поля впала холодна осіння роса. Всі були надзвичайно піднесені, бадьорі.
Всім хотілося співати. Проспівали кілька пісень. Чисте осіннє повітря розносило далеко їх сильні молоді голоси і розсипало десь там по широті землі. Це чув кожний. Від казенного лісу, що ледве манячив на обрії, відбивалась голосна луна. У Башківцях також чути, як виспівують парубки, і, хоч це не близько, їх голоси дуже виразно досягають на шлях. «Ех, земля наша!» Зненацька вирвалось у Кіндрата. «Сидиш у селі, п'єш чарку і нічого не бачиш. А тільки вийдеш за село – ширінь, краса. Ні? А що ж ти думаєш? Земля наша над усі землі», – сказав Володько. «Край наш над усі краї край. І попрацювати для нього щось варто. Рови копати, дороги класти, будинки нові здвигати. Тільки ми, чорна, земляна мужва, не бачимо ані його краси, ані багатства. Інші приходять і вичавлюють з нашої землі собі пошану, честь і золото. А ми тільки те, що зо столу комусь спаде. А ми тільки у себе в селі герої, в землі, в хаті, в гної. Жінка та льоха – от наша культура, а поза тим все порожнеча. А вийди тільки отак в любе місце і стань та подивись гарненько. Одразу крила відростуть, одразу захочеш щось діяти, захочеш вести когось, вказувати дорогу вперед. О, я це дуже добре розумію. А думаєш, легко отак йти щовечора кудись, шукати людей? Питають, чого йдеш? Куди йдеш? Чи вистане у мене ніг? А я кажу, мало ходжу. Більше треба ходити. По всіх дорогах, скрізь, де тільки хата, стріха, вікно. Скрізь треба бути і казати. Бо ж подумайте, хлопці, ні батько наш, ні наш дід, ні прадід не ходили нашими дорогами, а ми за всіх них відходити мусимо. Скільки треба слів, стільки діла. Хай інші думають, що тільки лопата і ціп праця, інше ніщо. Але я відрікаюсь і лопати, і ціпа. Тисячі тисяч копачів навкруги. Самі копачі, землеїди, борозняки, сліпаки. Досить їх у нас. А там, за нами, там повно праці. По містах, по фабриках, по залізних шляхах, по школах, по церквах. Скрізь там порожнє місце. Так, хлопці, порожнє. Там нас нема. А де нас, чоловіче, нема, там пустка для нас. Порожнє місце. Розумієш? Володько говорив все сильніше і сильніше. Пружно ступав зо своїми товаришами, чув за собою силу, відвагу. Хотіли все сказати, що сидить у грудях, і чого не завжди сказати можна. Я тут, хлопці, не своє діло роблю, не для того родився. Тягне мене інша робота. Світ, слава, широта мене манять. Але поки тут, поки бачу ці поля, оце небо, не можу сидіти і дивитись. Ось чого я ходжу. А думаєте, так легко щось здобувати? Думаєте, легко було прип'яти крила, щоб летіти? Чи легко було океани переплисти? Чи в глибінь землі увертітись? Ні. Скрізь було тяжко, але через те думалось, шукалось, творилось. Ті люди не спали, як спимо ми. Ті люди не тікали від книжки, від газети. Хапали її самі, виривали де тільки могли, а не було де взяти, самі сідали і писали. І не тільки писали книги. Скрижалі писали, заповіти писали, закони писали, на камені, на залізі. Огнем і кров'ю писали, щоб було, щоб бачили, щоб читали. Ех, товариші, товариші, коли б я так міг вас щось навчити. Але слів нема. Бо ні одно з моїх слів
не є те справжнє, чисте й тверде. Тут треба б таких слів, щоб пекли вогнем, залізом розжареним. Таких треба слів, а я їх таких хоч маю, та сказати не смію. Ось ми підходимо до нашого села. Скільки я вже до нього підходив, із яких тільки боків. Скільки разів ставав на цьому місці і чого тільки не передумав. Мене мучили тут думки, росли і зріли слова. Знав, що треба сказати. Скільки тих слів приходило, таких якраз яскравих, сильних, твердих. Але не мав місця, звідки б міг їх сказати. Треба було шукати місця. Широкого, високого. Може, треба йти в світ і там його знайти. Бо хотілося сказати, щоб чули мене і ви, і інші, і сьогодні, і завтра, і за 100 літ. От що хотілося мені, дорогі товариші. Володько на хвильку замовк. На хвильку не стало йому слів. Він навіть зупинився серед дороги, серед чорної ночі. Хлопці зупинилися також і слухали його. Він стояв чорний, у мороці ночі. Із уст вилітали слова. І кожне було, мов іскра, яскраве, живе, болюче. Кожне било і стьобало, ніби гарячий дріт. «Ах, як би карав я їх, коли б міг!» – говорив він по часі. Затинав зуби п'ястуки. Здавалось, бачив перед собою тих ют, і тільки якась залізна перешкода хоронила їх від його кари і гніву. «Якби виполов з рідного ґрунту, ні одного корінця б не лишив. Бо ми є, ми й собою мусимо бути. Ми ж народ, люди. Моя мати є мати, її мова – моя мова. І хто цього не знає, не людина той, а кусень гною. Хто цурається слова матері – худоба. Хто йде продавати нас – проклятий, нікчемний. Хай наша земля не прийме їх трупа. От що я вам кажу, хлопці. І хочу, щоб ви це затямили, хоч ви, що тут зо мною. Хай нас буде не 5, а 2. Хочу, щоб вірили мені і щоб мені допомагали. Я не янгол, я грішна людина, але разом з великими гріхами хай зробимо ми хоч одне велике діло Боже. Це буде добре. Володько закінчив. Минули хутір Івана Бога і спускалися вниз. Було вже досить пізно. Село вже майже скрізь спало. Тільки в деяких місцях миготіло кволе світло. По долині, що йде з напрямку Башковець, чути якісь крики, тупіт. Так, ніби там біжать люди. Парубки зупинилися і наслухували. Але скоро і крики, і тупіт замовкли, і парубки спокійно пішли далі. «Ну, так що, хто куди?» – сказав Ілько. Його хата на цьому боці, і він хотів йти одразу спати. «Зоставайся, ми підемо кожний своєю дорогою», – казав Кіндрат. Ілько зостався, а решта парубків пішли далі. У Кіндратовій хаті світилося, і чути там гармидер. «Зайдім», – сказав він. «Це, певно, Демид вернувся з Башковець. Розкаже, як там було». Завернули з вулиці і зайшли до хати. Тут було повно парубків. Антід, Демид, Йон, якого вчора не було на весіллі, Михалко і багато інших. Всі були розбурені, схвильовані. Антонові з голови тече кров. У Йона перев'язане око. «Ого!» – вступаючи до хати, ревів Кіндрат. «А це що за віче?» Всі хлопці, як ті, що увійшли, так і ті, що були в хаті, з ніг до голови заляпані в болоті. Ті й другі піднесені і розхвильовані. Ті, що увійшли, не могли одразу зрозуміти, що сталося, а ті, що були в хаті, не могли довідатись, звідки привалили там ті.
Антін і Йон стояли серед хати і, розмахуючи руками, сильно матюкали. «Все, що не було Ілька!» – кричав Антін. «Нас було мало! Коли Йон тарахнув того в зуби, я вже одразу знав, що діло зле. Я вирвав з плота кілка, але десь чорт Демка коварду приніс. Він накинувся на мене ззаду, а в цю мить хтось пожбурив на мене пляшкою. Пляшка бамцнула мені в лоб і розсипалась. Я вже не міг нічого робити, бо в очах 100 блискавок стояло. Але що було? Що сталося? Ревів далі Кіндрат, криючи все матюком. Що сталося? Кричав Йон. Побили нас, башківчани. Перший раз, відколи земля стоїть. І після цього закляв. Куди вас чорт носив? Тебе не було, Ілька не було. Хто мав виступити? А їх, тієї дрібноти, з 50 на нас навалило. Гнались за нами майже під телявку. Ну, але хоч тим останнім дісталось. Трохи відрадніше говорив Демид, що вийшов з бою без ніяких знаків. Знаєш, казав він братові, гнались за нами аж під село. Ми тікали, бо нас було всього 4. До того Антін з розбитою головою, а Йон також вже дістав кілком по черепі. Я збив кількох на товч, але їх там було стільки, що й не перелічиш. Почали тікати. Біжимо, біжимо. Їм не хотілося всім бігти. Бігло лише кілька. Ми підвели їх під село і раптом на місці обернулись. Ті оглянулись, а вони самі. Ми дігнали їх і кількох так і лишили на місці. Мабуть, іще лежать. Ах, чорт бери! Обтирав Антін закривавленою рукою з носа кров, що весь час сочилася йому з чола. Ну, ми їм цього не подаруєм, додав Йон. Ми їм ще покажемо, де раки зимують. А все, Ілько, нас так мало. І де він, чорта, подівся? По цілому селі шукали, як у землю. Хо-хо-хо, зареготав Кіндрат. Ілько був з нами. Де? Запитали всі разом і наставили вуха. Володько, Сергій і Никон сиділи спокійно коло мисника і тільки посміхалися. Де? говорив Кіндрат. І ваш чортяк треба б туди повести. Володько завів, так? питав Антін. А нам нічого не сказав. Ти ж не знаєш ще де, казав далі Кіндрат. Можливо, тебе туди і гаком не затягнув би. Ми були не на весіллі і не в Башківцях. Ми були на Вічу, у Кремінці. А ось тут паперів нанесли. Беріться і читайте. Розумієте? Але не куріть. 22-го вибори. Всі, щоб вас сам чорт куди інший тягнув, мусите на ось це число голосувати і батьків та мамів своїх на це підбити. А козака не слухати. Дає чарку – пий, а каже, що мовчи та своє діло роби. Ось тут наше число. І усі маємо на нього в другу неділю голосувати. Кожний має одну купу оцих паперів поміж своїх сусідів рознести. Знаєте що, хлопці? Вмішався до цього і Володько. Менше тільки говоріть, хто вам то дав. Особливо не дуже перед Габелем та козаком відчиняйте губу. Питатиме хто? Дістав і все. А тобі що? Правильно, хрипів від напруження Кіндрат. Йому вже і в горлі висохло, і випити він хотів, і закурити не мав чого. Але терпів, говорив, розмахував своїми довгими руками, хвилювався. А кому щодо того, що між нами робиться? Кинув котрийсь між хлопцями. Ми є ми, а інші хай собі по-своєму. Ех, там і говорили, кинув ще Кіндрат, сідаючи коло столу. Всі звернули на нього очі. А комендант? Добавив по хвилі. Ні, мотнув головою. Не забуду. Їй-бо не забуду. А ще по короткій перерві додав.
А пісню ту навчитись мушу. Хай тут що, а мушу. Решта хлопців не розуміли, що він там говорить, але розуміли, що коли вже Кіндрат чимсь захопився, значить, то варте уваги кожного. «Володьку, співай!» – кричав по часі Кіндрат і зірвався зі свого місця. «Співай!» І він сам затягнув хриплим, порваним голосом. «Ні, Кіндрате!» – говорив спокійно Володько. «Не тепер! Не тепер, іншим разом!» Пізно вночі розійшлися. Володько пішов додому також. З ним ішов Антін. Говорили дорогою про різні речі, а коли мали біля Гершка розходитись, Антін сказав: «За тобою сьогодні питала Ганка». «Так?» – проговорив Володько, розпрощався і пішов далі. Думав про Ганку, але одночасно пригадував собі ту, що зустрів на весіллі, її великі карі очі, її червоні уста. Не міг забути за них, але був утомлений, розбитий. Хотілося скорше дотягнутися до якогось свого місця, десь там схилитися і заснути. Прокинувся пізно. Соромно було війти до хати. Боявся, що зустріне батька, і не знав, що має йому сказати. Але батька не було ні в хаті, ні на подвір'ї, ані в полі. Ще раненько він від'їхав з Хведотом до млина. У хаті була сама мати, а Василинка була в школі. «А де батько?» – запитав Володько. «До млина поїхав. Зовсім не було муки. Чекав, поки ти не прийдеш, і не дочекався. Поїхав з Федотом. Вчора цілий день ходив по полю. Він нічого про тебе не згадує, але як дивиться, як він дивиться. Боже, як він дивиться! Скільки то він побігає по тих полях, по скибах, скільки він пополітає там. Так все те любить, так страшно любить. Для нього то все, що є найкращого. Чому ти не хочеш його трохи змінити? Вчора кажу, та посидь трохи дома. Чого бігаєш, чого? Ось, каже, поля мої як пустка. Лежать, а господаря нема. Нема кому їх передати, каже. Нащо ціле життя дерся, як той останній каторжник? Так страшно сину нарікав, що Господи. А що я можу зробити? Що я поможу? Сказав Володько. Що? Хіба не знаєш що? Ти вже дорослий. Батько твій у твої роки женився. Земля є, господарство. Все маємо. А підросте Хведот, віддамо його в приймаки. А господаря треба. Він старий, а не так старий, як недужий. Ні одної здорової кісточки немає. Подивися, як він рано зводиться. Я ось також ледве руками ворушу. І я помічницю потребую. Василина? Що вона? Мале ще дитина. Правда, рветься воно до всього, кидається на працю, але воно ж мале. Аж страх бере, коли воно набере оті повні відрізка води і несе. А ти все ходиш. Ось десь там вийдеш, а мені вже й туркають у вуха. А він там, а він те робить, а він за тою бігає. Кажуть, он ти цілу ніч на весіллі гуляв та пив. Чи правда те? Та мені краще ніж у серце, ніж слухати про тебе таке. Володько мовчки їв і слухав. Настя вичитувала своє горе, дивилась на сина благальним поглядом, а коли вже не мала більше слів, стулила щільно тонкі, сухі уста і чекала, що скаже він. Володько довго не знайшов слів для відповіді, і аж коли скінчив сніданок і мав відійти з хати, спокійно і байдуже промовив: «Ні, мамо, господарем я не буду». «А чим будеш?» – піднесла голос Настя. «Жебраком? Підеш у світ? Своє кинеш, а підеш тулятись по-чужому? Що? А для кого то батько ціле життя тягнув, як віл? Для кого?» «Не знаю для кого. Для мене ні.
Я того не потребую. Піду у світ, знайду для себе роботу. Ці слова вдарили Настю, мов грім. Не знала, що сказати, і безнадійно стояла, опершись на комин. Володькові стало їй шкода. Підступив до неї. «Мамо, не дивуйтеся, що так кажу. Батько знають своє, я своє. Я не хочу так жити, як жили ви, як жили батько, як жили мої діди. Не хочу. Хочу жити краще. Не хочу сіяти й орати. Хочу щось інше робити. Не хочу заграбатись тут на 3 десятинах і починати каторгу спочатку. А що будеш, дитино, робити? Куди підеш? Щось буду. Знайду місце. Світ великий. Піду до міста. Але всі панами не можуть бути. Хтось мусить і свині пасти. Для свиней є свинопаси. Хто для чого родився, але я не для свиней. Після того Володько вийшов на двір. Не знав, за що взятись. Все, на що падав його погляд, здавалось йому чужим. Обійшов ціле подвір'я. Ось дровітня. Купа грабових полін. Одно з них сучкувате і раз коло разу порубане лежить на землі. На ньому рубають дрова, і через те воно порубане, і через те майже наполовину вгрузле в землю. Ось і сокира стоїть сперта на поліно. Володько пізнав ту сокиру. О, вона знайома йому. Це стара, давня батькова сокира. Ось як її старе, вичовгане долоною топорище. Воно аж жовте, здається, вигризене. Це вичовгали його батькові руки, батькові мозолі. Скільки разів тримали вони його, скільки разів махнули цією тяжечою старою сокирою. Після Володько поклав сокиру на її місце, але вже куди не подивився, скрізь щось побачив, чого раніше майже не зауважував, а що тепер само лізло у вічі. Скрізь щось з батькового знаряддя, все таке ж, як сокира, старе, тяжке і вичовгане. Он під стріхою свининця кілька старих кіз. Деякі вже давно стирчать там, ніхто їх не вживає більше, але вони все-таки зберігаються. Хто зна, відколи вже вони існують на цьому світі. У деяких навіть повідпадали кульки. У тих, що кульки ще держаться, вони також повичовгувані, як те топорище. Старі батьківські речі. Он під брамою стоїть перевернутий плуг. Старі почорнілі залізні чепіги. Старий дерев'яний граділь. Старі коліщата. Ручки чепіг так само повичовгувані та ледве держаться на своїх місцях. І плуг старий ще з тих часів, коли Володько бігав по полях і лугах Лебедщини. Перемінили тільки кілька раз плиту, леміш, а плуг все служив без зміни. І тут, і там, куди не глянеш. Ось дильована клуня. Кожний диль вирізаний чи обтесаний батьковими руками. Примітка. Диль – обтесана колода. Частокіл, живопліт, садок. Чепурні яблуньки стоять рядочком і скидають решту зіржавілого листя. Хто їх приніс сюди? Хто покопав ямки? Хто садив? Хто прив'язував їх до кілків, щоб не хитав вітер? Хто обчищав, обкопував, підливав? Він. Батько. Батько все ніс на своїх плечах, все тягнув своїми руками, все обійшов своїми ногами. Цілі роки, десятки років, півстоліття. Тягнув, рвав, тремтів над кожним зерном. А чи для себе? Ні, це не для себе робив. Сам він не має нічого і не потребує нічого. Он його кут у клуні, оберемок соломи, тверда, напхана сіном подущина і старий кожух. Тут, коли приходить ніч, складає на відпочинок свої кості.
не любить м'якого, вигідного. Сам твердий ціле життя мав тверде, через те і голову на твердому любив схиляти. Так і дітям казав. Ось вбитий у диль старий зуб з борони. На ньому висять старі батькові одяги. Ватовий піджак з рукавами, що прийняли форму батькових рук. Такі самі штани. Ось і стара, порепана, зсохла батькова попруга. Володько добре тямить її. Багато років минуло, попруга зсохлася, порепалася, але Володько пам'ятає її ще з часів, коли була вона нова, тверда і гнучка. Пам'ятає, як свою сувору, тверду вчительку. Взяв у руки, потримав. Бідна стара попруга. Ніхто вже не користується твоєю силою. Стара батькова попруга. Після Володько змінив на постелі солому. Викидав збиту мерву, а приніс і настелив свіжої. Витрюсь рядно, кожуха. Напхав до подушки м'якого свіжого сіна. Все поклав на своєму місці. Після дивиться, що б міг ще зробити батькові. Але нічого зробити не міг. Так, ніби батько навмисне не хотів від нього нічого. Все, здається, казало йому: бери, бери Остіпа молоти. Машина он стоїть, бери її, це твоє. Садок, поля, бери. Твоє це, твоє, Володьку. Все аж руки до нього простягає, просить. Ні, ні. Володько не чує того голосу, а хоч чує, закриває вуха. Не хочу, не можу. У всьому чує дух батька, дух дідів. На всьому лежить їх знак. Довгі-довгі покоління, що відходять у безвість минулого. Безславні, страшні роди і покоління. Рабство, рабство і рабство. Коса, серп і рало. Нагнута вічно спина і схилена голова. Праця, піт і смерть у муках. Німа безмовність, страх перед всім. Безправність, погорда, сваволя. О, ви мої далекі покоління! О, ви батьки і діди мої! Ви всі тут коло мене. Бачу вас і чую ваші скарги, болі. Чую ваш біль і ваші скорботи. Беру їх на себе і піду з ними на суд, але тут вже не зостанусь. Прощайте, не кличте мене даремно. Прощайте навік. Ні, ні, не кричіть, не послухаю. Володько вийшов у поле і пішов межею до Угорщини. Вітер віяв, сяяло сонце, синіло небо. Розлягався синій далекий простір. Гаї і ліси облиті золотом. Поля, мов озера топленого заліза. Купаються у них листочки, скиба, мов хвиля, біжить кудись. Вітер дзвенить, мов дика струна. 1000 осінніх скрипок там і тут виграють. Обертається все навкруги, коло сонця, коло Володька, коло батьківського ґрунту, що стелиться ось під ногами, мов покірний раб. Топчись по ньому досхочу. Край його, ріж його, бери його. Мовчатиме в німій покорі. Ах, ви лани мої! Ах, ви мої болючі! Це ви вмовляли моїх дідів бути такими. Це ви, лани мої! Ану, пройдуся ще по вас уздовж і поперек. Хочу, щоб кроки мої відчули. Може, відчуєте те, що йде за мною, га? Армія йде там, військо велике. Вгинайтесь і тремтіть, лани. Майте, мов прапор бойовий. Ви золото моє, ви небо моє високе. Поле лежало перед обличчям Володька зоране, опоране, обведене дбайливо межами. Ось рівна, поскороджена рілля. На ній видно ще широкі батькові сліди. Оглянув їх, зміряв оком, хотів сам по них ступати, але сліди скоро стратились. Ні,
Далі треба йти по-своєму. Далі тратиться батькова стежка. В цей час щось в собі відчув. Щось поворушилось в його душі і забриніло. Почув в собі велику силу. Здавалось, у нього виросли крила. Широкі, довгі крила. І ось він махне ними, підніметься над полем. Все вище і вище летітиме над своїми полями, над своїми межами, над долинами та лісами, над борами та гаями. Боже, скільки пісні, скільки радісного крику, скільки сили та любові у грудях. Ось розірвуться вони від тієї нестримної повені, серце вискочить, кров жива польється і оросить землю. Володько пішов швидко додому, знайшов шматок паперу і почав писати. По короткому часі паперу стало мало. Знайшов ще шматок, але і цього не вистачило. Почав шукати ще і ще. І писав, писав і писав. Почав з поспіхом великим, нерівними літерами, руки тремтіли, кров грала і припливала до щік, горіли очі. День тікав, але він не бачив дня. Сонце заходило і гасло, стелилась пітьма. А Володько сидів схилений, нервовий, розгорілий. Мати підходила до нього, дивилась, зітхала і знову відходила. Боялась торкнутися його, боялась заговорити з ним. Бачила, що діється з тим парубком. Бачила його палаючі уста та його хворобливо блискучі очі. І аж коли стемніло зовсім, Володько відірвався від свого писання. Оглянувся навкруги. Було чорно, німо. Коло печі поралася мати, коло неї Василина. Вузька, низька, закурена хатина. Розхитаний стіл, старі почорнілі образи, міцне ліжко, плита. «Володьку!» – проговорила мати. «Ти ж не обідав?» «Ага, так, я не обідав. Ні, я не хочу їсти. Або ні, дайте мені щось». Було щось там, стояло від самого полудня. Мати піднесла йому, він мовчки почав їсти. «Що ти, дитино, пишеш?» – несміливо запитала вона. «І що з того буде?» «Про вас пишу, мамо», – сказав певно і майже весело Володько. «Про мене? Що можна про мене писати? Кому я потрібна?» – казала вона. Син, напевно, жартує. Він взагалі дивак, невдачник. Напевно, жартує. «Як то кому?» – кричав же Володько. «Не кажіть так. Я хочу книгу про вас написати. Про вас, про батька, про наше життя. А хіба ви ніщо? А хіба ви не мати моя? А хіба ви мало попрацювали на цій землі? А скільки раділи, скільки сліз вилили, скільки пережили? Хіба це ніщо? Ні, мамо, про все це напишу. А ті, що будуть колись, хай читають. Хай знають, що перед нами також були наші люди, і також жили, і також любили все на Божому світі. Я хочу, щоб почалось нове життя, щоб покоління наші не тратились, не западали в землю, не зникали, мов худоба. Хочу лишити слід, слово, музику, барву. От що я хочу. Я хочу також розказати про свого батька. Хочу полічити його дні, його діла. Хочу все покласти на папір. З повітря виловити розсіяні звуки, з оцих предметів зняти мірку і описати. Все мусить бути колись, що є тепер. Щоб знали його і бачили. От що я хочу, мамо. Настя дивилася на нього і думала. Здурів. Напевне, здурів. Господи, Господи, спаси схорони. Заступись, Царице Небесна, Почаївська Мати Божа. З ума зійшов. Володько встав, вийшов і не вернувся. Довго чекала його, але той не прийшов. «А вийде-но, дитино, за ним, куди він побіг», – казала Настя Василині.
Хто зна, що з ним діється? Перелякана Василинка побігла на двір, обігла все навкруги, клуню, повітку, хлів. Заглядала на горище. «Володьку! Володьку!» – гукала. Мало не плакала, але вернулася до хати. «Нема його ніде, мамо! Скрізь обігла. Певно, в село пішов». У хаті було темно. Засвітили. Мати довго сиділа коло печі. У печі горів огонь, варилась вечеря. Чекала на Матвія, але час йшов, а він не приїжджав. Приїхав зовсім пізно. Хведот розпріг коні. Матвій ледве ноги волоче. Прийшов до хати і сів. Одяг його в муці. Настя подала вечерю, прийшов з двору Хведот, і всі почали їсти. По вечері, коли Хведот вийшов, а Василинка заснула, Матвій запитав тихо. «Ну як? Був дома?» «Ох, був», – зітхнула Настя. «Нічого не говорив?» Я почала йому говорити. А кажу, ти не роби так, а подивися, послухай. Зглянься, кажу, на батька. На женячку йому натякнула, а він встав і каже, не буду тут, піду в світ, не хочу господарем бути. А потім десь пішов. Робити нічого не робив. Пішов десь у поле, а після прибіг і почав писати. Як сів у полудень, писав до пізнього смерку, а сам такий гарячий, червоний. А я після кажу, а що ти, дитино, пишеш? А він почав кричати, про вас, про батька, про все. Господи святий, як кричав. А після вийшов і не вернувся. Певно, знову подався в село. І це все. І так от, як бачиш. Матвій вислухав спокійно Настині скарги, не промовив ні одного слова і вийшов на двір. На дворі темно. Старий обійшов подвір'я, скрізь заглянув, подивився до хліва. Після став коло клуні, зняв кашкета і, поклавши на себе потрійно знак Христа, почав голос промовляти молитви. «Найпаче омий м'я от беззаконія мойого, гріх мій предо мною, і Тебе єдиного восхвалю. Работайте Господеві зо страхом і радуйте Йому з трепетом. Благодатна Маріє, Господь з тобою. Боже милостив, будь мені грішному, без числа я згрішив, прости мені». Закінчував Матвій і бив себе кулаком у груди. Коли він молився, думав увесь час про Володька. Здається, молився за нього. Старий не любив молитися довго при людях, але тепер почав все частіше і частіше звертатися до Бога, особливо після того, як не вернувся Василь. Десь у темноті, у закутку, щоб не побачили його стороннє око, зупинявся, стягав з голови кашкет і говорив ці молитовні слова. Були вони гарні, величні, якось особливо сказані. Чув коло себе Бога, великого свого Бога. Чув якусь силу, що кермує його долею, бо ж бачив, все, що він планував колись замолоду у своїй голові, не так завершилось, як думав. По-своєму. Діти, цілий світ, господарство. Все не так, як думав, сталося. Після пішов спати. А Володько вже сидів у Сергія. Був тут, як звичайно, Кіндрат. Був Никон і кілька менших хлопців та дівчат. Кіндрат голосно просторікував своїм хриплим голосом. Сергій мовчав і посміхався. Никон час до часу кидав якісь слова і скорочено матюкався при тому. «Ні чорта!» – казав Кіндрат. «Буде наша! Боятись нема чого! Учитель також з нами. Є дехто проти, але так і треба, ні? А папір весь рознесли. Тепер скрізь повно, хай читають». Забалакались до пізнього вечора.
Нарешті при розході Кіндрат сказав до Володька: «А ми вже й читальню маємо». «Де?» – запитав зацікавлений Володько. Вчора ми всі тут радились. Никон нам свою комірку відпустив. Мати перечила, але хто її послухає? Ще не докінчили. Я сьогодні цілий день стола та лавиці тесав. Шевченка та Франка також маємо. Нема тільки книжок. У нас на горищі є, та хто тепер такі читатиме? 300 літ дому Романових, святий і рівноапостольський князь Владимир, смерть Івана Ілліча. Це ще Демид колись брав у школі і так зостались. Батько деякі обкурив, але... Володько сказав, що книжок дістане. Тяжче з часописами, треба грошей. Кіндрат тут мовчав, але завтра сходимося в читальні. На 4 місця досить, а більше не прийде. Чому? Ну, хто тепер покине досвідки, дівок? Сергій Володька проводив. Знаєш, бачив Ганку. Ну? Казала, що прийшов на досвідки. Хоч? А чи варто? Варто. Там не тільки дівчата, там і хлопці. Походиш, побачиш. Треба тільки їх підібрати. Вони всі по вечорницях та досвідках розсипані. А Ганка каже, чому не прийде? Хай прийде. Володько уявляв, як вимовляла ці слова. Уявляв її цілу. У темноті зовсім виразно перед ним з'явилась і стояла. Променисті сині очі, рожеві щоки і тонкі червоні уста. Вагався. Сергій мовчав і чекав. «Ніколи ще не був на досвідках», – сказав Володько. «Неважно». «Йду», – рішив Володько. Обидва повернули і через городи пішли. Темно було. Зорі зникли, по селі співали півні на зміну погоди. Вітер час від часу пошарпував верхами дерев, ніби сердитий учитель своїх школярів. Зійшли в долину, перейшли кілька подвір'їв, перелізли кілька перелазів, роздражнили собак. Хата Євдошки стародавня, в зруб, з малими вікнами. Світло ледве пробивається назовні. У вікнах людські плечі. Чути лагідний дівочий спів і регіт парубків. Десь вирвався пес і загавкав. «Ти! Пішов геть!» – крикнув Сергій, і пес одразу сховався. Володько почував себе негаразд, але бадьорився. Думав, що казати, як прийде, як тримати себе. Сергій іде попереду. Повернув дерев'яну завертку і пхнув скрипучі двері, що провалилися в чорну яму. Переступили високий поріг, зігнувши порядно голови. Двері з хати відчинилися самі. «Гей, хто там ще? Нема місця, вертайсь!» – кричали з хати. «Зачини губу!» – суворо крикнув Сергій. «З дороги!» Знову високий поріг. Знову низький одвірок. Простора, низька хата і повно диму та людей. «Дай Боже, вечір добрий!» – театрально гукнув Володько. Парубки, дівки, прядки, дим, сміх, пісня. «У-у-у!» – загули парубки. Тут вони всі. Ілько, Антін з перев'язаною головою, Демид, Йон. Кинулись до Володька. Той підняв голову, як на сцені. «Здоров, братва! Як є?» «Живемо та хліб жуємо». «Дай Боже, дівчата, чи приймете?» «Дай Боже, самі вступитесь, у нас не приймають», – хором відказали. «Ну й хороші». «Та не ваші». «Рада душа в рай». «Та хвіст не пускає», – додав котрийсь з хлопців. «Ха-ха-ха», – зареготали всі, навіть ті, що сиділи навкруги на лавках і що здебільша слухали та мовчали. Верховодили Демид, Ілько, Антін та Йон.
здорові, широкоплечі, справжні козарлюги, тільки коня та шаблю і на Запоріжжя. Володько оглянувся по дівчатах, але Ганки не бачив. Це неприємно, але не подавав знаку. Не бачив також і Наталки, самі молодші дівчатка. Зо старших одна Дарка. Всі прядуть, тільки прядки гурчать. Настрій приємний. За вікном свище холодний вітер, а тут тепло, горять дві лампи, молоді, веселі люди. Чимсь старим, давнім віє, ніби тут панує дух предків. Так, мабуть, було 100, 200 і більше літ перед цим, так і тепер. Тільки одяги дещо змінилися. Нема ні корсетів, ні вишивок, ні свиток. Легкі перкалеві блузи, спідниці. У хлопців кепки, штани галіфе і чоботи. Всі якісь напружені. Очі, уста, щоки свіжі, здорові, блискучі. Кожний хоче з чогось сміятись, показати свою силу, свій дотеп, свій розум. Всі ніби на картині. Вище, нижче, ще нижче. Там далі тіні, чорні й сірі, невиразні, ворухливі. Профілі, вираз, мерехтлива зміна, на і дай. Ось, здається, чекають чогось. Очі, уста і груди. Гаряча іскра спаде і спалахне, і серце заб'ється, і сміх розкотиться. Бадьорий, лоскотливий, жадібний. Ось ноги тупотять і просять ритму. Тремтять коліна. Вигинається пружний стан, випинаються груди. Все тепліше і тепліше стає. На чолі сходить піт, мов роса, мов дихання. В очах легкий туман, як душного вечора. У вухах дзищить нап'ята струна. За вікном собачий гавкіт і спів півня. Вітер підхоплює звуки і відносить їх куди хоче. У сінях рипнули двері, і у затишку під зрубом вже стоять. Вітер б'є об зруб своїми грудьми. Сердито, поривно. Відступить раз, затихне, ніби збирається із силою. Розігнавсь і тарах. Тільки заскрипіли крокви вгорі, і солома піднялась. У щілинах на кілька ладів засвистало. «Ні, ні, чекай, Йон!» Чорно так, а в хаті регочуть. «Сказився, Йоне, ой!» Гарячі уста, що горять і тут. Вітер знову вдарив, знову відбився, знову заскрипіли крокви, і знову всі щілини засвистали. Недалеко голосно заспівав півень. Оленка вирвалась, стріпнулась, скрипнули двері, а Йон став проти вітру. «Дми! Бий у груди!» Тільки кучер має на вітрі, ніби на летючому їде коні. «Просто на тебе?» – кричить Антін. «Просто на мене!» Розмахнувся, вдарив, і той ліг. Чітко, ясно відрубав Демид. «Трупом!» – хльостко додав котрийсь. «Не трупом! В зуби калатнув, а душа не в зубах. Думав, мене не візьме!» Завершив Демид, повернувся рвучко і заспівав. «Хто бреше?» Хильнулись сюди і туди двері, бо вступив Йон. Йому ніхто не відповів, бо всі співали. «Ой, у полі вітер віє, та жито половіє, а козак дівчину та вірненько любить, а зайнять не посміє». Дзвенів тенор, рвався на кусники, носився в повітрі. Його підхоплював бас, що ревів на всі боки. Хитались голови, миготіли носи і кучері, напинались карки і підборіддя. Серед пісні знову відчинилися двері, і всі оглянулись. В одвірках стояла Ганка. Уста сміялись, очі сміялись. Сміялась ціла у шовковій, бронзовій барви хустині. Володьків тенор ще звучніш задзвенів. Перелився кілька разів. «Що женитись думає,
Ой, і того ж він, та й не горнеться, бо й поговору боїться. Ганка протискається до дівчат, їй підставляють ноги. Антін, басуючи в пісні, півкроку поточився, і Ганка опинилася за його широкими, як мур, плечима. «З дороги, Антоне, пусти!» – кричала вона і гатила обома кулаками в Антонові плечі. Але Антін співав собі, тільки бас його в деяких місцях деренчав. Нарешті Ганка прорвалась до дівчат. Ось підбігла до одної, до другої. Тій щось шепнула, ту обняла, нагиналась, розгиналась, відкинула велику, теплу, що мала на плечах хустку, поправила коси. Заложила обидві руки за потилицю, а груди повні, круглі і пружні вип'ялися під тонкою блакитною блузкою. Одна тільки мить. Ось вона вже поправила коси і обернулась, хитнула головою. Пісня скінчилась. «Хлопці, оброку!» – крикнув котрийсь. «Давай! Хай буде обрік! Сип, хто кормить? Терешку, тримай шапку!» – кричав Антін. «А ви, шушвалля, набік!» – крикнув на менших хлопців, що коло судника. Шушвалля розсипалось, куди могло. Терешко вмощувався коло судника і тримав на колінах шапку. «Хто лягає?» – кричав далі Антін. «Бий, чорт з ним!» – сказав Демид, заклав руки назад, нагнувся і сховав обличчя у Терешковій шапці. Парубки збилися всі позаду нього. «Бий!» – показував мінами Антін, але сам вже розмахнув своєю здоровенною, як лопата, долонею. Зробив собі місце для відступу, 2 рази розмахнувся і чалапнув. У Демидові щось йойкнуло, а Антін швидко пару кроків відступив. Його заступили інші хлопці. Демид поволі підвівся, весь червоний. «Ну, це, їй-богу, Антонова робота!» – сказав і подивився на Антона, що стояв, як мур, непорушно. Зав'язане його чоло відкидало на припічок велику балухату тінь. «Сукін син!» – проговорив він добродушно і без найменшого спротиву схилився до шапки. Парубки замахали руками. Кожний хотів вдарити, але Демид не бажав дарувати свого. «Розступіться!» – показав міною, блискавично мазнув рукою і припік Антонові обрік. Той увігнувся. «Міг би краще, Демиде!» – сказав він, встаючи. «Лягай!» «Бачив!» – казав Демид, лягаючи. «Твою бабу в запічку!» – відповів Антін. «Не бачив, але руку пізнав одразу, як копитом!» На цей раз захотів спробувати сили Володько. «Я!» – показав пальцем на свої груди, розмахнувся і впік щосили. Загудів Демид. «А хто це?» Дивиться по всіх обличчях, якась свіжа рука. «Чи не Володько?» «Він і є!» – сказав Володько, виступив, сховав обличчя в шапці, відчув запах поту і чекав на удар. Пройшло трохи часу. Терешко тримав міцно його обличчя. Нічого не чув і не бачив. Чекав. Ось-ось хтось припече. Бах! Володьків зад увігнувся, ніби на нього звалилася ціла хата. Не подав ніякого вигляду, звівся і глянув на парубків. «Цікаво, чия це була довбня?» Казав, дивився всім у вічі. Всі були спокійні, тільки Йон холов, ніби його тільки що викинули з жару. «Ти!» – тикнув пальцем на Йона. Йон захитався направо і наліво та виступив наперед. «Лягай, лягай!» – говорив Ілько. «Ще й я мушу раз стукнути, тільки тримайся цупко!» Били, аж гуло. Входили в запал. Долоні кожного горіли.
Клались, вставали, знову клались. Дівчата дивилися на своїх дужих, здорових хлопців. Не боялись їх, ані їх страшної гри. При кожному ударі реготалися, і чим був удар сильніший, тим сильнішав регіт. Ганка реготала також, бігала, вертілася. Була така весела, що, здавалось, це їй пошкодить. Володько почувався дуже добре. Чув весь час на собі чиїсь очі, хотів показати себе з усіх боків. Чув силу в собі, кров грала, блищали очі, голос дзвенів особливо. Ось Ганка протиснулася і вийшла в сіни. Пройшов деякий час, а вона не верталась. Володько також виступив з юрби і пішов у сіни. Двері на двір відчинені, а в одвірках чиясь постать. Розгорнув руку і опустив її, ніби крило, на чиєсь плече. «Ого, хтось має тяжку руку», – сказала Ганка. «Це ви?» – обізвався Володько. «Господи, невже ви?» – ніби здивувалась. «Сама не вірю». «І тепер не вірите?» – запитав і обняв її обома руками. Вона затремтіла, розп'яла руки і хустку. Відчув її тепло, її груди, її тремтіння. Замовкла, голова її опала на його груди. Пригорнулась. «Ще не вірите?» Вже зовсім пошепки говорив Володько і все міцніше горнув її до себе. Вона кивнула головою. «Вірю!» – зашептала вона, відхилила швидко голову. Він відчув її гаряче дихання, трошки схилився і доторкнувся своїми устами її палаючих, тріпотливих уст. «Ох, Боже!» Відриваючись, вирвалось у Ганки. Вона хотіла тікати. Ноги мліли під нею, тремтіли руки, сильно до болю билося серце. «Пустіть мене, Володю! Не втримаюсь!» Ноги Володька також підгиналися. В очах туман. Все перемішалося, але він все-таки тримався міцно і тримав її в обіймах. У хаті все сипали обрік. Час до часу виривався регіт. Рипнули двері і хтось вийшов. Ганка і Володько розступилися. Стояли обоє, мов дві непорушні чорні тіні. Це вийшла господиня хати, набрала води і знову пішла. Знову темно, тихо і безлюдно. Володько знову підступив ближче до Ганки, знайшов її руки, взяв і міцно стиснув. Відчув такий саме сильний потиск. «Як шкода, що я вас не бачу», – сказав він і зовсім близько нахилився до неї. Дивилась просто йому в обличчя, чув її дихання. «Ні, дуже добре», – шептала вона. «Я зараз, напевно, дуже смішна. Володю, невже це ви? Не вірю. Ніяк не вірю. Володю, Господи, як чекала я на вас. Вчора навмисне ходила побачити Сергія. Казав він вам?» «Казав», – тихо проговорив Володько. «А я все не хотіла вірити. Сьогодні прийшла до нас тітка. Я не хотіла йти на досвідки. Зісталась дома. Оце недавно. Вже ми хотіли лягати. Чую, хтось у вікно. Тук-тук-тук. Нахилилась, хто там, кажу. А вийди сюди, чую Дарчин голос. У мене одразу забилось серце. Одразу за вас подумала. Не знаю, що таке. Щось чула. Накинула теплу хустку і вийшла. «Ходи», – каже, – «він прийшов». «Володько?» – перепитую ще. «Ну, певно». Я кажу, біжи, а я прийду. Думала, щоб його тітці сказати. Вони пішли спати, а я за хусткою сюди. Але ходімо звідси, тут весь час ходять. Переступили через поріг, зачинили двері. Перед ними чорна, глупа ніч і вітер. Рве з Ганки хустку, вона горне їй до себе. Володько не знає ні подвір'я, ні місцевості.
Вона кудись потягнула його. Якась дерев'яна стіна підтаща. Вітер сердито шмагає, але там, за стіною. «Вам не холодно?» – сказала вже трошки голосніше Ганка і вкрила його своєю хусткою. «Мені? З вами?» – здивувався Володько. «Коли б тут мороз, буревій, коли б тут хто зна що, і то не чув би ні холоду, ні огню. Хіба ж можна?» Намагався її краще загорнути, після тулив її до себе. Перше хвилювання минуло, віднайшлася сила, мова. Ніколи не почував ще такого чудового, лоскотливого в собі вогню, такого приємного хвилювання, такого солодкого остраху. Вітер бився за стіною, ніч, тиша. Там далеко на подвір'ї мерехтить віконечко і в ньому трошечки світла. Регіт звідти доноситься, там люди, життя. Але для Володька все те вже зникло. Чув, бачив тільки це щось тепле, приємне, тріпотливе коло себе. Хотів би тиснути його до себе, горнути. Хотів би сказати ласкаві слова. Воно ось горнеться, тулиться, той самий вимріяний стан. Рука лежить на ньому. Ті самі не раз уявлювані груди. Ось вони. Торкається до них своїми грудьми. Тільки щік, уст і очей не видно. Зате чує їх. Вони такі гарячі, такі солодкі, такі ніжні. Так солодко торкатися до них устами і пити з них чад. В тому розкіш. Ні, ні. Відірватися від них нема сили. Якісь окови на ногах. Звідсіль не зрушиш їх. І руки оковані також. Все стискають її, але розгорнути їх нема вже сили. «Кукуріку!» – десь зовсім близько закричав півень. «Боже, це вже перші півні!» – схаменулася Ганка. «Так пізно, а в хаті все ще світиться!» Вже кілька разів хтось відходив. Чути було вигуки хлопців по селі. Перегукувалися дикими словами, і гук той летів по вітрі десь у безвість. «Моя шапка там», – сказав Володько. «Не хочеться вже заходити». «Я винесу. Деякі хлопці тут ночують». «Тут?» – здивувався Володько. «Певно, у нас така звичка, з діда і прадіда. І це нічого, ніхто не дивується. Йон, напевно, з Даркою залишиться», – пояснювала Ганка. Володько і сам знав звички свого села, але не міг про це навіть подумати. Чув в собі забагато сили, боявся самого себе, тікав як міг. Спокуса гналася за ним, ловила за поле. Озирався назад, бився з нею, відкидав і знову тікав. Страшно тікав. Боровся з собою, поки Ганка ходила по його шапку, а як прийшла, сказав: «Піду, Ганусю. Хто там є?» «Не бачила. Вже згасили. Я ледве знайшла шапку». У темноті щось затупало і підбігло просто до Володька. Він відступив. «Не бійся, це Євдощин жук», – сказала Ганка. «Жучку, де ти був?» Ти!» І погладила пса по голові. Він радісно махав хвостом, нюхав Володька і скакав. «Піду, Ганусю», – ще раз сказав Володько. «Тікаєте?» – проговорила вона. Пообіцяв, що прийде. Вирвався силою з обіймів і побіг в густу темноту. Сам не знав, куди бігти. Стежку, якою провадив його Сердій, стратив. Біг просто через якісь городи, натикався на плоти, перелазив, спотикався, падав. Із заходу дув холодний вітер, шарпав деревами. У селі кричали півні.